Діти політв'язнів з окупованого Криму відпочили у вільній Одесі. Майже місяць вони відвідували музеї, купалися у морі, а також вивчали сури із священного Корану. Про враження маленьких кримчан Ельвіна Сейтбулаєва далі. Софіє 7,5 років, а Бекір 11. Це діти політв'язня, правозахисника Еміра Усійна-Куку. Окупанти затримали його 2 роки тому і звинувачують в екстремізмі. Софія та Бекір вже майже місяць відпочивають в таборі на Чорному морі, але не вдома на окупованому півострові, а в Одесі. Кажуть, подобається усе. Мы ходили на экскурсии в зоопарк, еще ходили в дельфинарий, морских котиков видели, и еще морского льва. У меня появилось очень много друзей, и самое главное то, что очень много программ и всяких познавательных конкурсов. Конкурс чтецов Корана, брендинги, 2 брендинга, в которых моя команда выиграла. А це діти іншого політв'язня Сейрана Салієва. Його окупанти затримали в жовтні минулого року та теж звинуватили у тероризмі. Тільки за те, що запідозрили його в участі у Хізбут-Тахрір, забороненої в Росії організації. Його 10-річний син Саліх, крім розважальних програм, приділяє увагу читанню священної книги. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иза зульзилятиль арду зильзаляха. Мы тут Коран читаем, разные суры учим. Я здесь 2 суры выучил. Ну, все остальные я знал там. В Одесі відпочивають 26 дітей політв'язнів. Всі вони з окупованого Криму. Бачили, як російські силовики обшукували їх будинки та арештовували їх батьків. Провідати дітей політв'язнів приїхав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Всі ваші отці достойно себе вели. Я хочу, щоб ви це знали. Дитячий табор Хаджибей – це вибір дружин політв'язнів, каже голова Меджлісу. Тут все є для відпочинку та вивчення ісламу. Це є форма підтримки їх батьків, які сидять незаконно, несправедливо в тюрмі. Це є підтримка їхніх матерів, які залишилися сам на сам, ну хай із джематом, але все-таки сам на сам з дітьми. І це підтримка дітей, тобто це така, знаєте, всеоб'ємна підтримка. Керівники дитячого табору кажуть, що для дітей політв'язнів підготували спеціальну програму. Це екскурсії, інтелектуальні ігри, вивчання кримсько-татарської, англійської мов, а також вивчання Корану. Заучивание небольших сур наизусть, и чтобы дети имели такое воспитание в плане отношения к родителям, в плане уважения старших, в плане того, что в обществе, когда они находятся и контактируют с другими детишками, чтобы они это делали на основе принципов ислама. Любой отдых, тем более качественный отдых с музеями, с экскурсиями, да, это все влияет на какое-то некое такое психологическое состояние детей, перенесших в том числе там обыски, перенесших достаточно стрессовые моменты в своей жизни, да. Поэтому, я думаю, здесь любого рода отдых, он только на пользу таким детям. Хоча й діти активно відпочивають та веселяться, в їх очах смуток, який нікуди не зникає. Я очень скучаю по отцу, и отец сейчас находится в тюрьме в Ростове-на-Дону. Самое главное то, что мы знаем о его положении. Не то, что хоть он далеко, но он рядом с нами. Он пишет, что скучает. Я тоже пишу, что очень почему скучаю. Я его люблю. Мы говорим там, чтобы он за нами не скучал, чтобы он там был крепким. И мы по нему скучаем, и он по нам скучает. Відпочинок для дітей політв'язнів в Одесі планують організовувати щороку. А одна дитина буде навчатися у міжнародній школі цілий рік. Його ім'я поки не розголошують. Ельвіна Сейтбулаєва, Олександр Павленко, Заман, АТР.